У Тернопільському обласному відділенні Національного олімпійського комітету України після підбиття підсумків минулого року амбітні плани на 2018 рік. Чимало заходів заплановано для популяризації спорту в нашій області, серед яких олімпійський урок, олімпійський тиждень та багато інших. Одним із наймасштабніших у Олімпійському комітеті вважають олімпійське лелечення, до організації якого задіюють чимало спеціалістів комітету. У нас заплановано зональні змагання, заплановані на квітень місяць. Зональні змагання будуть проходити в цьому році в Ланівцях. Одна зона буде там, де Кременеччина, Шумщина і Збаращина там. Інша в Бережанах, потім ще в Теребовлі і в Борщеві. Це чотири зони і одна зона місто Тернопіль. Зональні змагання. Це всі школи Тернополя приймають участь в цих величинятах. Ми там, як правило, 5-6 команд. Сьогодні вже з'явилися громади, додаються самостійними командами громади. В минулому році тільки от в фінальній частині і в зональних змаганнях, в районних прийняло більше 2000 дітей. Це, я вважаю, це великий потенціал. Вони готуються, бо величиня – це не чисто спортивний захід, а там і мистецький, і розумовий. Треба знати про олімпійський рух, треба представити команду. Ну і естафета – і там ігрові види спорту. Попри амбітні плани на 2018 рік, в Олімпійському комітеті Тернопільщини бракує бази для підготовки спортсменів до різнорівневих змагань. Тому ще одне завдання – створити відповідні умови для тренувань спортсменів. Так сталося по життю, що у нас немає баз, відповідних спортивних баз в нашій області. Вже в багатьох областях є чудові бази, басейни. У нас немає, допустимо, басейна на 50-метрового. 25 – це є такий, знаєте, для навчання дітей плавати. Це не є спортивний басейн, а 50-метрового немає. І оці долі секунди губляться на цьому, знаєте, як уявляєте, плаває поворот, отут губляться всі. Оці. Ну, я думаю, що будемо ставити питання за будівництво якогось комплексу, бо без нього не може бути. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.